Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Укрплей, і сьогодні я буду закінчувати проходити NFS Carbon. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім приємного перегляду і погнали! Так, а що за фігня? В минулій серії захоплювали мою територію, а її зараз тут... У мене вся моя територія. Мабуть, спрацювало те, що я просто потім вийшов з гри. Ну, нічого страшного, все одно ми там перемагали вже тисячу разів. Так, ну що, готові? Погнали! О! Старі гівнюки! Ще їм мало! О, ще під таку музику, це просто кайф! Так, рвіть, я так поспостерігаю з вами, як ви себе поводите. Ну дуже ви там і рвете, бачу. Я вас без нітрухи обганяю. Допу забрав свою італіянську. Боже, що він зробив з тою лампою? Оце колхоз. У мене лансері то симпатичніший. Хоча ми там особливо довго з ним не возились. Робили такий стиль агресивний і все. Капець від поворотів. Вирулюємо. Красава. Так, ще зовсім трохи. Ну от. Фу. 50 штук. Непогано. Так, тепер у місті будемо ганяти з ними. Оп, впіймав. Бляха. Та йди звідси. Як не смітник, то стінка. Тільки 25%. Хто це там? Вольф. Твою Вольфа мама. Так, помаленько. Опа! Фірменний стиль. Там скорочування мало бути, але його вирішили закрити. Ну і пофіг.
50, половина. Краща половина наша, бо ми перші. Тихо, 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 завалюємось. Журналюги їздять, хочуть взяти у мене репортаж після перемоги. Пожежники про всяк випадок, тихо, блін. Капець тут обстановочка. Ой, там хтось доганяє. Ламба. Так, ну час уже скористатися нашою штукою. Але не будемо нею зловживати. Блін, ні трухи нема. Зовсім нема. О, скоро кінець. Головне їх не пропускати. Така моя тактика, блін. Вау! Єее! Блін, дійсно спекотно, напружена гонка така. Так, а тут що, бабки не дають? Шкода, я поділився. Опа, головна собака дика наша. Це ви нахрін звалили. Ух. Знаешь, как я потратил деньги из той сумки? Сделал Ники щедрые подарки. Все ж таки це він був. Вот сучка крашена. Пішов ти. Шмаріус. Два круги. Ой-ой-ой-ой. Не знаю, у нього Audi R8. Леманш. Лаваш. Будемо його тачку лавашом називати. Лавашик, ти де? Капець він прилетів. Він що, з неба упав? Кутується він там проїхав. Ну ми також не здаємось. Що ти шкіришся, ти бомж? Бляха відривається. Лаваш. А непогано лаваш, пре, я вам скажу. Та бляха. Зараз будеш на кутні шкіритись. Так. Синок, хто тут батя? Він думав, що він зможе у мене перемогти. Ага. А потім прокинувся. Ой, крутяк. Так, там десь у нього скорочення є. А це воно? А чого він либиться, я не розумію. Я ще й обігнав, чого він либиться? Чи то у нього нервовий сміх? Я вже вам говорив про те, що там був ще один такий гівнюк. Razer Most Wanted. Також довикабелювався. Ось і цей дострибався. Пирожочок.
Який кадр. Хоч на заставку став. 10 секунд він відстає. Це при тому, що я ще збираю дерева на обочинах. Лошара ти, а не Даріус. Лошаріус! Є! Красава! А дивіться, який час символічний. Дай ви ще таке побачите, як не на моєму каналі. 2-5-5-5-5. Крутяк. Ще трохи кінець. А в мене то нова натачка. Він бомж, в нього немає бабок. Всі витратив на Ауді. А на тонування не залишилось. І не надійся. Ой, Боже. Якби ти ще так їздив, як ти, язиком. Ой, бляха. О, горбану, куди? Стій! Це буде важко. У нього розгін швидше, ніж у нас. Нас! Бляха. Тут може бути і рестарт, не в курсі, не в курсі. Та пофіг, у нас часу достатньо для серії. Ого, він шмали. Так, головне не випасти. Тихо. Запольовуємось, обережно. Блін, ця музика ще нерви ще кочить. Напружена обстановка. Ха-ха! Лошара! Ха-ха! Шмаріуса обігнав! Ну і хто тут тепер найкрутіший гонщик, а? Ставте лайки. Блін, крутяк. У нас ще й доступ є до його лаваша кватровського. Блін, це найепічніший фінал карбона, який я бачив за все життя. Це просто, блін, крутяк. Давай! Не кажу до зустрічі, бо її не буде більше. Ух. Укроплей захопив все місто, всі райони і всі території. Бляха, такий є зустріч. Фінал. Ключі в машині. Гоняй на здоров'я. Угу. Напомни, всегда найдется кто-нибудь быстрее тебя. І рано или поздно он тебя догонит. Мені ще рано на пенсії, чувак. Є! Наше місто! Ти виграв! Дякуємо за вибір NFS Carbon. Так, ну ви можете це... Хоча ні, давайте я вам перекладу, все прочитаю. Так. Ви отримали доступ до 5 нових тачок, у тому числі до Audi Le Mans Quattro. Так, відкрийте всі можливості, які зможуть дати картки. Беріть участь у погонях і пройдіть кар'єру до кінця. А кар'єра у мене вже пройдена. Ви що, не в курсі там? На 100%, наскільки я знаю. Так, тут у нас... А, не можна скіпнути. Не можна скіпнути. Ну все. Пройшли ми карбончик. Я вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підтримайте канал. Це просто найепічніший фінал, дійсно, який я бачив, і я дуже давно карбон проходив, і такого не було просто. Щоб Даріуса обігнати в першій цій, ну, в каньйоні там, це просто епічно. Тому
Підписуйтесь, ще раз я вам на це наголошую, ставте лайкосики і пишіть, які гонки ви хочете бачити наступними на моєму каналі. Всім до зустрічі!